Ярослав Цикало. Я вже в Айваві півроку. І мені дуже подобається цей бізнес і ця компанія. Ігор, поділиться. Вражень маса. Трускавець запускається на повну потугу. Тут будуть дуже-дуже потужні результати. Ой, стільки вражень, дуже-дуже класно було. Ну, навіть не знаю, що передати. Запрошуємо завжди. Я Надя, представляю компанію Айвари. Мені все дуже подобається, все класно. Компанія йде вперед і все у нас буде супер. Приєднуйтесь. Мене звати Мар'ян. Місто Степник, подобається маркетинговий план. Я всього лише в цьому бізнесі з 30 сентября. Останній день успіла впрыгнути і зробила хороший, швидкий старт. А що подобається? Підтягую свою команду, починаю її строїти. Хочу заробити серйозні гроші, стати фінансово незалежною. Савчин Руслан, хороший партнер. З якого міста? Город Степник, Трускавець, майже рідний город. Це майбутній партнер Маша. Що подобається в бізнесі? Можливість досягнути свободи, якої в мене зараз немає. Фінансової свободи мається на увазі. І фінансової незалежності. Це саме головне. Я думаю, що це саме головне. І всім бажаю успіху. Хто починає, не вагайтеся, треба починати. Супер, спасибо большое, Маша. Дуже цікаво ваше мнение після мероприятия. Я тобі була перший раз. Дуже сподобалось, затрималась надовше, мені дозволили затримати. Якби не було цікаво, якби не затягувало, то можливо би не затрималася. Але те, що почула, ще більше втягнуло. Набагато більше. Также всім сама починаю, думаю, буде все добре. Що подобалось, гроші чи продукт? Все подобалося. І навіть люди подобалися, які дійсно ці люди, який колектив приємний, щирий, добрий і веселий. Так. Супер! Дякую. Успіхів вам і швидкого старту! Привет, друзья, с вами Юрий Барабанов, город Харьков. Ребят, просто великолепный семинар прошел, развитие компании Айвави. Восхитительные просто эмоции переполняют. Было очень много полезной информации, именно практической информации. Друзья, присоединяйтесь в наш классный бизнес. У вас всегда будут чеки, вы постоянно будете развиваться и всегда будете находиться в дружной команде. Что искренне нравится? Команда. Команда подобается в Айвави. Місто Львів. Подружня пара. Валентин і Оля. Подобається все. Просто, ну, просто зашкалюють емоції, не словом. Сьогоднішнього мероприємства дуже багато почули, навчилися і будемо тепер передавати далі. На мероприятии знания, а в Айваві стиль жизни. А как звати? Сергей. Максим. Звати Максим Смирнов. Нравится в Айваві. Проще спросить, что не нравится. Нравится все, все прикольно. Общение, семинары, конференции, люди. Ну и все, и стиль життя. А гроші є тут? Прошу? Гроші є тут? Гроші? Немерено, я бы так сказал. Гроші, само собой. Гроші є, поїздки, ну все класно, все, супер. Супер. Ну і Степан Олечко, лідер Львівського регіону. Компанія в Айваві дуже класно розвиватися, дуже швидка динаміка, дуже швидко приходять гроші. Саме головне – це зробити перший крок. Коли ви зробили перший крок, буде результат дуже класний. Ви подивитесь, команда дуже швидко почне динамічно розвиватися. І коли ви отримаєте свій перший чек, це буде емоції, це буде ваш результат хороший. Тому приєднуйтеся до нас, і ми разом доб'ємося успіху. Супер, спасибо большое. Связи с вами Ольга Корчомкина. Сегодня нахожусь в Трускавце. Сегодня у нас здесь проходит замечательное мероприятие. Мне очень нравится то, что здесь сегодня происходит. Дружная команда. Несколько дней мы здесь уже общаемся и с партнерами, и с потенциальными партнерами, которые принимают решения, становятся нашими партнерами. То есть идет очень стремительный рост. В Трускавце участвуют ребята из Тепика, из Трия, Зильбо. Так что добро пожаловать в команду Випальянс во Львове, в Трускавце, потому что здесь начинается очень активное движение. Ребята начинают зарабатывать хорошие деньги, и нам в команду сейчас нужны амбициозные бизнес-партнеры. И сейчас у нас будет коллективное фото на фоне шикарного лимузина, который приехал специально на мероприятие Айвави в Трускавце.